Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати повість «Одиниця з обманом». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали главу, на тому, що ми прочитали другу частину глави, яка називається «Кіт і Зайць». Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Котько від несподіванки смикнувся, вдарився об щось головою і, вискакуючи з джунглів, почув, як позаду те щось важко гупнуло на підлогу, звалив вазон, майнуло в голові. Хотів обернутися, але ноги вже винесли його за ріг у коридор, і Ігорю гукнув на бігу котика. «Тривай! Стій, Ігорю! Я вазон звалив! Вернімося, Ігорю! А ну тебе!» – відмахнувся Дмитруха, не обертаючись. Котка спинився, важко дихаючи, прислухався тихо, ніхто не женеться, Дмитрусі так і, мабуть, причулося. Набравшись духу, котка навшпиньках пішов по коридору назад. Підійшов до рогу і обережно визирнув за стіни і край джунглів навпочіпки сідала. Зойка і незграбно, невміло намагалася стулити розколотий навпіл вазон, наче хтось душив котку за горло, перехопило подих. Зойка зраджена ним, Зойка старалася ліквідувати його котчину шкоду. Як вона тут опинилася? Мабуть, чула, що хлопці збираються до джунглів, і потяглася за ними. Котка прикипів до місця, не в змозі ворухнутися, і тут, мов, із-під землі біля Зойки з'явилася Олімпіада Самсонівна. «Це що таке? Ах ти ж!» Зойка розгублено усміхнулась. «Ой, не гнівайтесь, це я випадково. Я ж така розтулепа, це ж усі знають». Котка набрав повні груди повітря, глибоко зітхнув і вийшов за рогу. Наступного ранку вони зустрілись, як завжди, біля під'їзду. І, прийшовши до школи, сіли поряд за свою четверту в лівому ряду парту. Ігор Дмитруха не сказав ні слова. Льоня Монькін сидить один. Ліна Митрофанівна вже кілька разів садовила поруч з ним дівчаток, але жодна більше 2 днів усидіти не змогла. Тікали. Ми повністю прочитали главу, яка називається. «Кіт і Заєць». В наступній серії нас чекає глава, яка називається «Льоня Монькін». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!